Вітаю глядачів. Сьогодні прийшов до мене черговий випуск журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 27. Це модель 42-104, вахтовий автобус на базі ЗІЛ-131. Така моделька, запакована в коробочці, такі звичайні, як всі автолегенди вантажівки. Ось така от простенька коробочка. Зараз я вийму і ми подивимось модельку. А зараз тимчасово швиденько ми журнальчик глянемо. Так, автолегенди вантажівки, 27 номер. Модель 42-104 на базі ЗІЛА-131. Ось тут є фотографія автобуса, такого ЗІЛА, і було кілька варіантів, ось такий як наша моделька, вахтовий автобус, побудований на Казанському заводі «Лісгоспмаш». Ось такі тут різні фотографії різних вахтових автобусів і всередині, і зовні. Ось такий невеличкий журнальчик, непоганий, дуже багато фотографій цікавих. Ось центральна вкладка. Ось така. Вигляд ззаду. Навіть на старому ЗІЛу ще був такий автобус вахтовий. Ось різні фотографії, цікаві. Тут технічні характеристики, різні дані. Максимальна швидкість 85 км за годину. Розхід палива при швидкості 30-40 км за годину 35 літрів. Ось така була машина, вахтовий автобус. Вже на цьому заводі його випускали. Наступний обіцяють пожежну машину. Я її брати не буду. Ось, зараз давайте подивимось на ЗІЛ. Ось така досить цікава моделька, така яскрава, гарно виглядає. Ніяких недоліків не бачу, не видно наразі принаймні. Ось досить гарно зроблено для автолегенд. Це вже останнім часом дивина. Дуже часто якісь є і поломки, недоліків багато. Ось тут фари окремі детальки, дзеркала, щітки лобового скла. Також є імітація лебідки на бампері, гаки на бампері для буксирування. І ось ці захисні решітки на фари. Все решта вилите разом з кабіною. Ось лючок, вогні автопоїзда, повторюючи поворотів тут на крилах, вилити разом з кабіною. Кабіна металева, крила пластмасові. Ось. Сам салон автобуса, будка пластмасова, салон всередині чорний. Є напис «Вахта». Все вилито разом, стопи профарбовані вгорі, так і знизу стопи і повороти профарбовані на пластмасі. Є буксирувальний також гак, фаркоп. Ось тут такі скоби замість бампера. Ось, зниз досить гарно пророблений, видно всі мости, кардани. Так, досить гарно
зроблений. Є напис De Agostini 32104 на базі ЗІЛА 131. Масштаб 1 до 43 Made in China. Ось гума також досить непогана. Збоку з візеруночком. Ось, досить непогано. Диски гарно пророблені, бак. Суцільний такий бак. Ззаду за кабіною вогнегасник вчеплений є. Ось такий, тут в салоні видно столик є тут. І 6 рядів сидінь, по 2 сидіння в ряду, 6 рядів. Ось такий досить цікавий автомобільчик. Гарно виглядає. Хоч кабіна зелена, військового такого кольору, але гарно відтіняє габутка сама. Автобус, салон такий яскраво зелений кольор, ну так гарно на полишці виглядати. Давайте подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді був автобус вахти на базі ЗІЛА 131-го автолегенди вантажівки номер 27. До зустрічі!